Ми вели спостереження за містом Лучанськ, де займають позиції наші воїни. Обнаружили, що з окупованої території, там, де ведуться бої, з центра міста на територію України пробирається група гражданських з білим прапором. Через один з мостів міст, звісно, був розрушений. Ми їх довели коптером фактично до мосту, і за мостом на нашій підконтрольній території ми зустріли їх. Моє серце давлення. Ви вже в безпечному місці. Все добре. Все, дихайте рівно. Дих. Ви звідки, з якого населеного пункту? Вовчанський. З Вовчанська? Це ви самі вирішили вийти? Ну, ми до кінця міста вийшли, потім нас вивезли. І вони зазвонилися, дали нам флаг білий, зазвонилися, дали дорогу. Сказали, куди бігти, і зв'язалися з ким-то. Нас хлопці вже тут зустрічали, де самоліт. І передні двері. Во время дом загорівся, там, де ми підвалі сиділи, то її палець відірвали. Рука, вона та палець оторвана. Медперсонал надав необхідну допомогу. Одна із, із тих людей, хто вийшли, була важко поранена, її забрали, відвезли на лікарню, надали допомогу. Остальні поки на місці відпочивають. Зараз завезете на стабі, Владик, щоб його відкривали. Ну, тут тромбоз, на цій ноге тромбоз ще. Я понял. Ну, через то воно і нарвало. Записуй. 10 маленьких. Нагноєння і осколкове поранення ноги. Ну, задача вивезти людей. Гражданських. Ну, почіпляли білі трапки. Вперед. Дом горіло рядом зразу. Тобто, швидко під'їхали, забрали. В який район? При в'їзді. Робота така у нас. Що ділаємо? Ділаємо все роботу. Водії чи? Да. Водій. Ну, 10 числа в підвалі. Ні світа, ні води. Животні ми сиру. А потім під кінець запалили дом. З нами інваліди. Три інваліда. Ранення. Убери лучшого друга. Дрона. А де хоронить? Ми викопали яму. Ладно, чуть, а то нервничаю. Наші хлопці зустріли, забезпечили прибуття транспорту. На транспорті доставили їх в безпечне місце. Надаємо їм медичну допомогу. Люди дуже налякані, люди дуже побиті, люди дуже постраждалі, всі старенькі. На тому березі з цієї групи зосталися, по їхнім словам, ще двоє калік, які не змогли перебратися цю річку, і по дорозі одного з них чи одну з них також вбили. Я не знаю, що.